злочинну групу затримали на Житомирщині. Бандити вимагали у підприємця 100 тисяч гривень начебто боргу, а в разі відмови погрожували розправою. Щоб не виникло проблем з поліцією, змусили бізнесмена написати розписку про нібито повернення позиченого. Трьох підозрюваних затримали на гарячому, їм загрожує до 7 років ув'язнення. Затримали їх під час одержання частини визначеної ними суми. Правоохоронці вилучили 20 тисяч гривень, які підприємець надав фігурантам у якості повернення частини неіснуючого боргу. Вирішується питання щодо повідомлення їм про підозру та обрання міри запобіжного заходу.